Вітаю, друзі! Триває операція врятувати пропагандонів Іванова і Петрова. І це без жартів. Після того, як відбувся розголос про те, що Петров ховається від мобілізації на кладовищі, військовому кладовищі, і за тілами загиблих українських воїнів намагається заховатися від мобілізації, а Петрова врятували і забронювали в улюбленій структурі Енергоатома, улюбленій структурі Міндіча. Після цього відбулися деякі події. Петрова звільнили. Іванова теж звільнили, і в офісі президента шукали варіанти, куди ж їх заховати. Притому так, щоб не було жодних претензій, але щоб вони могли гавкати і кусати далі опозицію, а також тих, хто критикує владу. Тому вирішили ні. Не в пересувний цирк і навіть не розплідник верблюдів, хоча там би вони якраз були на своєму місці. Ні, їх вирішили мобілізувати. Це не жарт. Іванова і Петрова вирішили мобілізувати, але невдача спіткала смарагдових спортсменів. Верніше, частково. От про це зараз і розповім. Іванов погодився. Погодився під гарантії, що його будуть тримати десь або там в штабі, або десь в роті охорони, або ще десь, і час від часу вивозити на позицію, фоткати, знімати відосики, а потім повертати назад. А от Петров заявив зразу, що він скоріше собі хера відкусить, ніж мобілізується. І ще щось додав про те, що хай там лохи і все інше. Все як завжди. Тому незабаром ми всі побачимо, як мобілізувався Іванов, з цього вже готують піар-компанію, а от про Петрова ми такого не побачимо. Бо Сібаріт Петров готовий волати і кусати там складовища або ще десь, де він буде заброньований, а от мобілізуватися не готовий. Вони готові обидва були гавкати на тих, хто служив в Збройних силах України. Вони готові були гавкати на всіх, на кого їм вказували. А от самим приєднатися, тому для Іванова вже знайшли місце, і от він мобілізований. Так, вже мобілізований, кажуть злі язики з Банкової. І незабаром ми побачимо піар-компанію, як пропагандон Банкової рішуче йде. Куди? Побачимо. Але не це важливо. Важливо інше. Петров і далі буде тримати оборону київських ресторанів і своєї телепрограми, де він, як класичний маргінал, буде волати на когось іншого і, як звичайна шавка, ховатися при будь-якій загрозі, наприклад, для нього. А мобілізацію він вважає не почесним боргом українця, а саме загрозу особисто для себе. Тому при обороні Покровська або Куп'янська, при зачистці якихось посадок ви не побачите цю шавку. Тому що не його це рівень схоже. Так от, триває ця операція, але це ще не все. Чому це зараз відбувається? Тому що на днях ви побачите ще одне шоу. Злі язики з Банкової кажуть, що до нього вже готові, а добрі язики з антикорупційних органів кажуть, що все розуміють, але все одне будуть це робити. Вже на цьому тижні Єрмак отримає підозру. Про це говорять одночасно і злі язики з Банкової, і добрі люди з антикорупційних органів. Коли? Скоріш за все, це відбудеться вже завтра. І ми всі побачимо, як Єрмак буде мужньо тримати удар від антикорупційних органів. Цікаво, що на відео, яке є у антикорупціонерів, Єрмак не просто з'являється в тому комплексі «Династія», а навіть дає вказівки, якого кольору, що і як повинно бути. Скажімо так, це майже явка з повинною. Тому дуже цікаво, як це все буде виглядати і розвиватися. До речі, на цьому ж відео є ще одна людина, яка дуже близька до Володимира Олександровича. Йому буде вкрай незручно, якщо її засвітять, цю людину. Тому зараз, скажімо так, антикорупціонери на шпагаті. Подивимось, що буде далі. А от найцікавіше, що це не перша ж операція врятувати своїх посіпак. Чи ви забули, як виїхав з України Одарченко? Той, який давав хабар в криптовалюті Мустафі Наєму, якого взяли, який перший криптовалютчик. Забули? Я вам нагадаю.
Він перейшов кордон, не маючи ані паспорта, не перепливаючи тису, спокійно перейшов, якось так сталося. Тут, мабуть, треба запитати пана Дейнеко, якого зараз допитують в справі, де він підозрюваний по контрабанді цигарок. Але це не остання історія. Більше того, забули, як Дениса Комарницького вивозили. Спочатку представники Служби безпеки України довезли його до кордону, а там далі передали представникам ДСР Нацполу Закарпатської області, і які через контрабандистів спокійно перевезли його теж за кордон. Ну, це все розповідали вам і раніше журналісти, але найцікавіша історія – це ж про Міндіча. І ми всі це пам'ятаємо. Тому кожен раз, коли Банкова рятує своїх посіпак, пропагандонів, корупціонерів, друзів Зеленського, зачасту це буває одночасно все зразу в одній упаковці, то тут нічого дивного нема. Дивне інше. Ставлення цих людей взагалі до України. Вони готові гадити на тих, хто захищає Україну, і тих, хто працює на Україну. Вони готові кусати по команді з Банкової не лише опозицію, а й бюджет, щоб відкусити від нього шмат. Вони займаються корупцією, крадуть, а якось приєднатися до оборони України, ну, не дуже вистачає в них сили. До речі, у Іванова все ж вистачило. Він зміг, але під гарантією, що він буде точно не там, де є загроза його, ну, скажімо так, пропагандонській душі. Бо лугандонський прокурор залишається лугандонським прокурором, навіть якщо починає говорити українською або намагається переодягнутися в вишиванку. Незабаром те, що ще дізнаєтесь. Але це все не важливо. Важливо інше. Петрову шукають нове місце. Де ж його заховати? До речі, на цвинтарі був непогане було місце, але через розголос вимушений був піти. І пані Калмикова, яка знала про все, і її перший заступник теж, зробили мужні обличчя, сказавши: бачите, ми будемо боротися з цим. Ну, як боротися? Тут же, як в тому анекдоті, тут головне не вийти на самих себе при розслідуванні. Бо це звічна така проблема нашої влади. Найцікавіше в всій цій історії, що влада намагається рятувати своїх посіпак і пропагандонів, і друзів, а не Україну. Бо, концентруючи свою увагу саме на цих питаннях, а Єрмак сьогодні Зеленським рятують саме своїх, вони не хочуть чомусь рятувати Україну і концентруватися на інших питаннях. Це навіть не тільки питання мобілізації, СЗЧ, не тільки питання забезпечення ЗСУ, корупції, всього іншого. Це ще й питання внутрішньої економіки, внутрішньої безпеки, питання інформаційної політики, питання психологічного стану суспільства. Ну, про питання енергетики я навіть казати не хочу, тому що ми всі бачимо, до чого довів Міндіч ситуацію. До речі, разом з Галущенко, разом з Гринчук і разом з іншими Рьошиками та Чегеварами. Тому тут нічого дивного. Дивне інше, що вони все ще не можуть наїстися, вони все ще не можуть зупинитися, і вони все ще займаються своїми питаннями замість того, щоб займатися питаннями України. На жаль, тут все як в тій приказці, що старого собаку новим фокусом не навчити. На жаль, все саме так. А я дякую вам, що ви подивилися відео, поставили вподобайки, підписалися, прокоментували. Ваша активність дуже важлива. Я щиро дякую вам за те, що ви підтримуєте канал. І не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки на початку. Це теж важливо. Дякую вам. Ну і не забувайте головне – підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Не імітуйте, як оці, а справді приєднуйтесь. І тоді справді все буде Україна. Гуртуємось навколо ЗСУ і тоді вистоїмо. Па-па.